звати Альона Юхимчук, я одружена, 13 років, ми з чоловіком Олександром маємо 3 діток. В нашому житті стала дуже така важлива подія перед одруженням, коли сімейні консультанти, на той час ми проживали в Києві, вони запросили нас на курс до шлюбної підготовки. І для нас цей курс, він став такою дуже знаковою поворотною подією в житті, тому що вони навчили нас, як будувати шлюб, і це заразило нас ділитися своїми знаннями з іншими людьми. Сьогоднішні лекції, вони проходять в рамках тижня подружжя, який є по своїй суті міжнародним рухом, і Україна вже долучилася до цього проєкту протягом останніх 5 років. Це всесвітній рух, тиждень подружжя, і Україна вже вп'яте проводить цей проєкт з 15 по 22 травня, і протягом цього тижня ми проводимо заходи, такі різнопланові заходи, для того, щоб популяризувати цінності сім'ї. Мене звати Володимир, це моя супруга Лена, ми в браке вже 21 рік, ми представляємо організацію «Сімейна життя». Ми розмовляємо, спілкуємося з молодежою, студентською молодежою, і ми з ними ділимося, розмовляємо про те, яким образом можна будувати хороші і крепкі відносини в браке. Одна з причин, по якій я займаюся, И Лена занимается этим, это то, что мы видим, то, как разваливаются семьи вокруг нас. И все, что навязывается сегодня, идеи относительно брака, они не способствуют тому, чтобы укреплять отношения между супругами. Я бы хотела сказать, чтобы люди цінували один одного, потому что семья – это найцінніше в житті. Все навколо змінюється і воно досить агресивне, але сім'я – це місце, де ми приймаємо один одного, де ми можемо бути улюбленими, спокійними, де ми можемо знайти розуміння. І це дійсно те, що ми маємо цінувати і має велику цінність в подальшому. Це дає хороше основання для того, щоб передати подобне відношення наступному поколінню наших дітей.